Спадала темна ніч, горів вогонь, на сонні вівці опадала тиша, а пастухи сиділи осторонь у темряву, вдивляючись пильніше. Текла розмова, тихо місяць сплив, молочним шляхом поміж зір у вирій. Здіймався дим стовбом понад голів і розчинявся в тиші чорно сірій. Все дихало спокоєм і теплом. В напівдрімоті раптом ясне світло засяяло, і сонячним крилом два ангела з'явилися для світу, від чарівних пісень розлився дзвін. Гриміло скрізь, вам чудо сотворилось, родився спас землі, у яслях він. Ідіть туди, де зірка засвітилась, і пастухи. Без нарікань пішли, на ноги вставши, стали на дорогу, У Віфлеємі, у яслях знайшли в людській подобі рожденого Бога. Сповитий в світ дививсь могутній цар, і вирувало щастя в повній тиші. Сьогодні Бог рождається в серцях не як мале дитя, а як Всевишній. Сьогодні Бог стоїть як захисник, сьогодні Бог наш світ в руках тримає, сьогодні Бог живе в життях людських, сьогодні Бог веде людей до раю, а різдвяні стежки ведуть не до ясел, різдвяні стежки ведуть з вифлеєму. ідуть повстолітній замислений ясен, що стане Христом. У трагічній поемі проходять вони через ті перехрестя, де милості просять і сліпі й прокажені повблудницю, страчену власним безчестям і тих, хто кавають каміння в кишені. Вони пролягли через хату Захея, якого цралися праведні люди по водах озер і по землях юдеї. По тих манівцях, що вели у нікуди, різдвяні стежки пролягли через душі, обвітрені злом, крізь серця, що у Боги, і спрагнені правди, які небайдужі до вічного слова передвічного Бога. Різдвяні дороги ідуть через совість, заплямлену злом, крізь замулену грішність, крізь болі мої. Щоб натомість привести у яслях народжену вічність. Амінь.